Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Дорогие друзья, добро пожаловать в Николаевский зоопарк. Итак, мы начинаем цикл передач из зоопарка, которая будет называться «Тропою Маугли и Багиры». Мы будем встречаться часто, мы будем делать интересные передачи о всяких ползающих, летающих, шипящих, гладких, пушистых, твердых, о всех созданиях Божьих, которые живут рядом с нами. И я рад вас всех приветствовать. Приходите, пожалуйста, к нам в зоопарк, и смотрите нас по телевизору. Лучший зоопарк Украины. Сьогодні у програмі новини зоопарку. В зоопарк прийшла зима. Зелені мавпи. Продовжуємо знайомство із колекцією приматів. І на сам кінець Миколаївський зоопарк представляє пригоди ведмедика Нанука. До Миколаївського зоопарку прийшла зима. На відміну від людей, чимало звірів, схоже, щиро раді снігопаду. Так самець сніжного барса на прізвисько Гарік сніг побачив вперше. А його колега по морозостійкості, білий ведмідь Нанук, нарешті дочекався цієї зими. І в силу юного віку навіть грав у сніжки. Такін – невеликий родич буйвола, родом з Гімалайських гір, але також був здивований такою кількістю снігу. Крім засніжених екзотичних звірів, тут можна було помилуватися неймовірними пейзажами і, зокрема, побачити рогатий замет. Здається, тепер ви бачили усе, але в зоопарку ще чимало сюрпризів. За східним календарем 2016 рік вогняної мавпи. Та у світі ставлення до мавп неоднозначне. Так і з Заходом у мавпи стосунки не склалися. Європейці не люблять цих тварин, вважаючи їх дурними, неврівноваженими, ледачими і хтивими, настирливими і легковажними. А от у багатьох країнах Сходу мавпи вважаються священними тваринами – символізують мудрість, хоробрість, спритність і самовідданість. Їм поклонялися і поклоняються донині, а в Індії прирівнюють до живих богів. На мавп заборонене полювання, для них будуються цілі храми. Їх шанують, пестять і обожнюють. Про них розповідають численні легенди. Ось одна з них. Багатьом відомий стародавній східний символ – три мавпочки, одна з яких старанно закриває лапками очі, інша – вуха, а третя – рот. Але звідки вони походять, з чим пов'язані і що означають, відомо менше. Із цим символом пов'язана і знаменита фраза «Нічого не бачу, нічого не чую, нічого не говорю». Ці три мавпи родом з Японії. Це символ буддійської ідеї недіяння зла. Не чую зла, не бачу зла, не говорю про зло. Часто в цю композицію додається і четверта мавпа, яка прикриває живіт, висловлюючи тим самим принцип «не чиню зла». Те, що символом обрані саме мавпи, а не інші тварини, пояснюється грою слів в японській мові. Слово «сару», яке позначає мавпу, співзвучно закінченням слів у фразі «міцару», «кікадзару» і «вадзару», що перекладається як «нічого не бачу», «нічого не чую», «нічого не говорю». Колекція приматів Миколаївського зоопарку представлена великим розмаїттям видів – від найменших до людиноподібних. –
Коллекция зоопарка, в общем-то, так, конечно, и строилась, чтобы представить как можно разнообразнее весь мир приматов. С одной стороны, и с другой стороны, чтобы представить приматов со всех концов света. У цьому невеликому вольєрі проживають веселі і спритні зелені мавпочки. Це доволі звичні мешканці зоопарків світу. У Миколаєві прижилася ціла родина таких кумедних і кмітливих звірят. Ми вважаємо, що вот эта група доволі експозиційна, зрелищна, вона у нас доволі успішно в своє время розмножалась. Пару таких мавпочок Миколаївський зоопарк свого часу отримав із Адлерського розплідника. Із тих животних осталась вот одна самка, її звуть Бабета, 89-го року народження вона, тобто вже доволі старенька. І от здесь, ну, вот вона сидить. Многі її сородичі вже, к сожалению, умерли по возрасту, ну, вона до сих пор живет. І зараз в цій групі представлена, в общем-то, часть. Это ее дети. И другие члены этой группы – это дети от другой самки, которой уже нет. Вот. В настоящий момент у нас в группе содержится много, вот в частности, два уже взрослых самца, которые, ну, один как бы был вожак группы, и вот уже подросший самец начинает уже с ним оспаривать первенство группы. Ну, пока, в общем-то, обходится без серьезных проблем. Для довідки. Зелена мавпа родом з Африки. Але цих тварин можна зустріти і на островах Вест-Індії, і на Карибських островах, куди їх свого часу завезли мореплавці. Колонія мавп живе тільки в місцевості, де є доступ до джерела води. Зазвичай вони оселяються на межі лісу і савани і багато часу проводять на землі, а от ночують на деревах. Крім того, зелені мавпи – чудові пловці. Живуть мавпи тільки в групах, дорослішають у 4-5 років. Середня тривалість життя зелених мавп становить 20 років. Мавпочки всеїдні – фрукти, гриби, трава, квіти, комахи, гризуни, ящірки, яйця тварини птахів і навіть зайці – таке різноманітне їх меню у природі. Не перебирають харчами і у зоопарку. Людство багато чим зобов'язане цим звірятам. З давніх часів їх використовували для медичних досліджень, опробовування ліків тощо. Це робилось раніше дуже широко, і, мабуть, зараз це робиться теж. Перш ніж щось применять на чоловіці, звісно, це все опробувалось не тільки на мишах, крисах, але в тому числі і на обезьянах. То есть опыты, ну, использовались в самых разных аспектах медицины, начиная от опробования какой-нибудь там примитивной таблетки и кончая там, не знаю, космической отраслью и так далее. Звірята ці невибагливі і особливого догляду не потребують. Варто лише дотримуватись простих вимог. Чистота, температура, качественное кормление. За характером ці мавпи дуже допитливі і товариські, а ще доволі розумні. Характер у животних, я би сказав, такий спокійний. Вот, ну, вони дуже прекрасно відрізняють людей, як, впрочем, всі обезьяни, узнають, хто що для них значить. Тобто, якщо це чоловік, який їх обслуговує, працює з ними, значить, це хороший, тому що він кормить, убирає. Якщо це хтось... Допустим, я, то я не такой хороший для них, потому что приходится ловить, если при случае, при необходимости лечить, уколы, отлов. Это, естественно, неприятно для обезьян, поэтому я как бы, да, они меня не очень празднуют в этом плане. И вот когда я подхожу к вольеру, можно это заметить, они сразу в группе вот такая, возникает такая некая тревожность, начинают метаться по вольеру. До речі, зелена мавпа серед своїх невеликих сородичів посідає перше місце в якості домашнього улюбленця. Завдяки розмірам ця тварина не більше кішки. Її дуже зручно тримати в квартирі. В принципі, вони приручаються, да. Вона може дуже багато років жити в сім'ї, з хазяїном спілкуватися, признавати тільки його, не признавати остальних. Або наоборот, може бути... такая любвеобильная. Они, конечно, вот у них их поведение гораздо сложнее предсказать, чем, допустим, поведение той же собаки. Потому что
ну, более развитое существо, более развитая психика, более непредсказуемая. Слід пам'ятати, що мавпи – це ж дикі тварини, хоча можуть бути дуже ласкавими і слухняними. Правда, вони завжди залишаються обережними у прояві своєї симпатії чи антипатії по відношенню до людини і часто схильні до різних витівок. Ревность, если выражается, ну это нельзя, может это не ревность, это в самом примитивном виде, это, допустим, при кормлении. Одному досталось что-то вкусненькое, другому нет, а он младше меня, поэтому надо у него забрать, или она там самка, а я вот самец, я тут главный. Но опять же, если она там моя любимая жена, то это одно дело, если это просто дочь непутевая, это другое дело, поэтому... Нет, таких явных проявлений, глубоких таких чувств, в общем-то, у них, наверное, нету. Хотя привязанность, я вот еще раз говорю, привязанность к людям, к определенному человеку, кому-то больше, кому-то меньше, кого-то хорошо знают, кого-то хуже, это есть, да. Даже рабочие, которые приходят работать вот к нам, кто-то вот кого-то быстро, ну, сравнительно быстро принимают, как бы, обезьяны, кто-то... Очень довгое время не может найти вот нужный контакт с ними. У зоопарку вольєр із зеленими мавпочками як магніт притягує відвідувачів. І не дивно, бешкетливці Топ і Шин, мудра старенька Бабетта та інші члени цієї чималенької родини не дадуть вам сумувати ані хвилини.